На часі випуск спортивних новин. Моє вітання. Розпочали Всеукраїнську універсіаду з волейболу студенти Сумського державного університету на етапі попереднього відбіркового туру зійшлися з Харківською державною академією фізичної культури. На ігровому майданчику велася запекла боротьба, бо грали у п'ять партій. Перші дві, впевно, лишилися за сумчанами 2-0. Та далі харків'яни положення змінили і рахунок зрівняли 2-2. Коротку партію все ж сумчани змогли подолати, як підсумок рахунок на табло 3-2. Нагадаємо, що 26-28 травня у Сумах відбудеться фінальний тур змагань. У підсумку буде сформована команда, яка представить Україну на всесвітній універсіаді у південній Кореї у липні. Членами збірної попередньо стануть гравці Суперліги, з яких і наші сумчани, гравці Хімпрому Сундеу.